Влада Чернівців спеціально до 1 вересня відремонтувала сквер перед школою, у якій навчався мер Роман Кличук. У такий спосіб міський голова убив двох зайців, зробив подарунок і рекламу школі, яка тепер стала мажорною, і відзвітував за 2 роки роботи перед простими чернівчанами. І справді, скверик вийшов на славу. Заходячи в нього, забуваєш, що навколо тебе Чернівці. Діряві труби, убиті тролейбуси, зруйновані дороги – це там, за огорожею, бомжі й пенсіонери шукають їжу у смітниках, а тут сади Едему. Цілими днями звучить райська музика, співають пташки, і чернівчани хоча б на мить можуть відпочити і забутись. Це дуже показово, наскільки популярними стають громадські простори, які відкривають мер і його заступники. Однак ця популярність насправді говорить про те, що все місто перетворено на руїну. Городянам більше нікуди ходити, тому вони жадібно виловлюють вільні лавочки у 2 сквериках, які зремонтувала влада. Посидівши там годинку, отримуєш допінг на цілий тиждень, дозу забуття від буденних проблем. Адже у мерських сквериках не відключають воду, як у помешканнях пенсіонерів, там під тобою не проламуються сидіння, як у чернівецьких тролейбусах, на голову не падають балкони, як в аварійному історичному фонді. У мерському скверику навпроти школи Кличука єдине місце, де городяни почуваються в безпеці. Єдина альтернатива життя, яке здається цивілізованим і щасливим. І за ці короткі миті радості, за цю маленьку хвірточку в Європу, маленькі парижани уклінно дякують Роману Васильовичу. От тільки бомжі й пенсіонери нікуди не подінуться від того, що ми проженемо їх геть чи перестанемо помічати. У канах не з'явиться вода, самі себе не відремонтують будинки, дороги й тролейбуси. Ви приймете заспокійливе, вип'єте віденську каву за 60 гривень, але повернетесь у місто, яке поволі вимирає. На тому гіршому світі вас зустрінуть пенсіонери, яким кава не по кишені. Дитячі коляски застрягнуть у ямах, а карета обернеться на тролейбус, який їздить лише до 7-ї, а потім перетворюється на гарбуз.